NFC-стікери, картки, браслети і навіть чіпи на нігті. У Дніпрі переселенець з Харкова розробляє онлайнові бізнес-візитки. Девайс в один дотик до телефону відкриває міні-сайт з контактами його власника. Соцмережі, месенджери, товари, послуги, банківські картки. Свою справу у Дніпрі харків'янин розвиває не сам, зібрав цілу команду з місцевих. Разом вигадують нові дизайни та функції. Шукати нових клієнтів допомагає і знайомі з Харкова. Як візитковий бізнес переїжджав до Дніпра та як його зустріло наше місто, дізнавалася наша Ніколь Савченко. Віталій – переселенець з Харкова. Понад 2 роки тому започаткував у рідному місті стартап Prolink.biz. Ідею підгледів у іноземних колег. Вирішив створити схожий проєкт, але вже українізований та більш цікавий. Побачив стікери, які продаються в Америці. Але сайт там був тільки на англійській мові, доставка там до України, мабуть, багато часу би займала. І сам лендінг, який створювали в тому проєкті, мені не дуже подобався, бо він був однаковий у всіх людей. Там була тільки аватарка і декілька іконок соцмереж. Продукт, що продає Віталій – це візитка та міні-сайт. Сайт з контактами візитка відкриває за допомогою вбудованого в неї чіпа. Його можна відсканувати телефоном з NFC-функцією. Візитки є у вигляді класичної картки, браслета, стікера для телефону та навіть чіпа на ніготь. Коли я працюю, мені доводиться просити передати мої контакти, знайомитись з людьми, і це зараз набагато простіше, ніж залишати візитівку. Візитівка може десь загубитися. Ось, а вона, ця електронна візитка, залишається в браузері. У Харкові все починалося зі звичайного хобі. Разом зі знайомими та командою програмістів розробили власний сайт, створили інстаграм-магазин, почали відкривати точки видачі у центрі міста. До 24 лютого. Спочатку не вірили, що це щось насправді, а потім 1 березня там на наш район з самольотів нас побомбили, все повилітало, і ми розуміли, що це вже не шуточки, треба виїжджати. До Дніпра Віталій переїхав у травні. З собою перевіз і залишки гаджетів. Команду у нашому місті почав збирати з нуля. Так до стартапу приєдналася дніпрянка Хелена. Дівчина – дизайнерка та SMM-менеджерка. Розробляє дизайни девайсів та банерів, розвиває соцмережі, спілкується з клієнтами. У нас є 10 стандартних дизайнів, і ще можна замовити індивідуальний заказ на більшу кількість візиток. Де ми розробляємо індивідуальний дизайн, який підходить саме фірмі, яка його замовляє. У команді ніяк і без дніпрянки Юлії. Вона займається продажами, спілкується з партнерами, представляє стартап на бізнес-заходах. А ще допомагає створити власний міні-лендінг – односторінковий сайт, що відкриватиме розумна візитка. Це такий якби особистий кабінет, конструктор міні-лендінгу. Ось є розділ «Силки і лендінги», ми натискаємо кнопочку «Добавить», «Додати», «Міні-лендінг». Тепер така порожня сторіночка, тобто наш міні-лендінг зараз виглядає ось так. Нам треба його тепер чимось наповнити. Ну, перш за все, можна обрати будь-який фон. Функцій конструкторі майже 70. Частина з них платна, переважно для професійних підприємців. Безкоштовних теж вдосталь, розповідає Юлія. Додати кнопку, наприклад, з посиланням на ваш сайт. А також посилання на ваші соцмережі, наприклад, Instagram, Telegram, YouTube-канал, там, TikTok. Ну, тут дуже багато, тут всі соцмережі, месенджери, які існують, вони, їх всі можна сюди додати. Можна навіть відео додати, картинку. Картинку, до речі, можна клікабельно навіть робити, що ви натискаєте на картинку і вас переносить на той сайт, який ви хочете. У Дніпрі справа Віталія знову почала оживати. Нині тут знаходиться основна команда. Виробництво у Києві. Та й знайомі з Харкова хоч і на відстані, та продовжують допомагати. З труднощів – затримки у виробництві через відключення світла. Дніпро зустрів онлайн-візитки тепло, говорить підприємець. Та все ж не вистачає харківського драйву. Незвично, що життя, яке було, активне, в Харкові набагато більше подій було, ніж в Дніпрі, навіть зараз, ніж в Дніпрі. Ось, і Харков
гарно, що зараз, навіть у 2023-му, поки війна йде, він теж починає активізуватися. Нині у спільноті пролінківців уже близько тисячі користувачів. Бізнес-візиток за час існування стартапу продали понад 500. Розумними девайсами цікавляться магазини, ресторани, банки. Замовляють онлайн-візитку і просто як подарунок. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».